гості каналу, підписники, вітаю на своєму каналі. Ну що, ми приїхали поорати трохи. Буду приорувати гній тут, під гарбузи і під буряки. Покажу вам, як приорую гній, бо в мене ще на каналі нема відео, іменно як я приорую гній. Буде вам, думаю, цікаво, покажемо таку оренку. Так що так, друзі. В попередньому відео я показував, як я вивозив гній, як там загрузили трохи, як швагро приїжджав, викидав, ну, витягувати мене. Якось так, такий контент був для вас. Ну, а зараз покажемо оренку. Так що, друзі, всім приємного перегляду, ну що, а ми починаємо працювати. Це ще мокро, брила аж мокра ще. Ну, не знаю. Прийдеться підождати трошки, щоб підсохло, а тоді доволочить його. Посередині там сухіше набагато, а тут обшає бушить. Але, як бачите, він ідеально приорує. Бушки хорошо. Кіпку ложать, приорюється, ну, заорюється гній, все. Хорошо.
Так що, друзі, ораю сильно не глибоко, десь до 20 сантиметрів. Я думаю, нормально. Нам глибоко не треба. Так, як ось так, друзі. Ну що, друзі, далі працюємо. Друзі, така вийшла оранка. Звісно, понад обніжками ще не можна толково дійти. Мокро, буксує, починає стягувати трактора. З цієї сторони то непогано вийшло, а з цієї сторони то паршивенько. Але є, то є. У принципі, така собі оранка, ну, бачить, як пластилін. Але підсохне, заволочу, буде нормально. Так що, друзі, таке вийшло відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.